добриво Вендерліф Оранж, антистресант та стимулятор росту для однодольних культур. Вендерліф Оранж розроблено для швидкої компенсації дефіциту макро- та мікроелементів за несприятливих умов росту і розвитку рослин. Застосування амінокислот в добриві покращує стан рослин та якість товарної продукції. Містить у своєму складі такі елементи живлення: 7% фосфору, 5% калію, 16% сірки, 0,5% бору, 6% цинку, 5% міді, 0,05% молібдену, 2% заліза, 4% марганцю, 18% амінокислот рослинного походження. Новинка. Добриво нового покоління, поєднання амінокислоти гліцину з іонами металу, підвищує рівень поглинання мікроелементів та забезпечує стимулюючу дію на культурні рослини. Виробник – Вандер Україна. Переваги добрива. Сприяє швидкому подоланню наслідків стресу. Активізує захисні реакції організму. Посилює імунітет рослин. Підвищує стійкість рослин до несприятливих факторів навколишнього середовища під час вирощування сільськогосподарських культур. Фази та норми внесення залежно від культури зазначено у таблиці. Рекомендується вносити позакоренева оприскувачем для підживлення однодольних культур. Замовити добрива можна у персонального менеджера або за номером, який ви бачите на екрані. Макош – інвестиційне живлення рослин. Примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки –